візьми Вову, да, він нас в гостях перший раз. Вова в гостях в нас в перший раз якраз, да. Це мій друг з Рагера, самий хорошенький друг. У нас всі багато друзів з Рагера теж є. Саме чудових також. Красота. Понимаєте? Мамочка моя. Наталочка, вона залишилася без мами. Папа зараз теж прийде з комнатки. Я це її сам виховав.